Мало місця, незручні крісла, а на другому поверсі надто трясе. Така критика лунає від тернополян після перших поїздок нового потягу. Скаржаться люди й на те, що рейс має забагато зупинок. Однак такі думки поділяють не всі пасажири. Тернополянин Олег сьогодні тільки повернувся із Києва. Подорожував новим поїздом. Взяв квиток на другий поверх. Каже, цілком задоволений, комфортно, сидіння зручні. Називає їх кілька мінусів, зокрема, немає вай-фай. Взагалі сподобалася умова по проїзду, гарно, не трусить. Єдине там маленька ділянка є під Вінницею, там трошки воно було відчутно. А так взагалі то було зручно, комфортно, навіть не відчувалося, що це другий поверх, це багато вище. Єдине, там є певна проблема, то не тільки в них, а те, що немає вай-фаю, хоча він передбачений, не працюють телевізори. Трохи на це мало увагу було звернути, щоб було краще. А так умови були досить класні. Чимало тернополян про швидкісний двоповерховий потяг тільки чули. Однак, кажуть, при нагоді купуватимуть квитки саме на нього. По-перше, ціна доступніша, ніж на Інтерсіті. До того ж, потяг швидкісний та й умови непогані. Я слышала, що він хороший і на ньому їздити можна, але я його не видела лично. Удобно, во-первых, много людей поїздять по Україні там, в общем, комфорт. Звичайно, комфортний, але кожен обирає відповідно, що йому до вартості, чи дорожче, чи дешевше, чи швидше, чи помаліше. Поїздка у такому потязі коштує близько 280 гривень у першому класі та 190 у другому. Соломія Струс, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.